Російська пропаганда почала поширювати фейк, нібито 14 жовтня – свято фашизму та нацизму в Україні, бо нібито ОУН співпрацювали з гітлерівцями та чинили жахливі злочини. 14 жовтня – День захисників та захисниць України, День українського козацтва, а ще День створення УПА. ОУН-УПА боролися з усіма, хто претендував на українські території, як з гітлерівцями, так і з Радянським Союзом. Ідеологія ОУН-УПА не є ні фашистською, ні нацистською. Подібні повідомлення – це брехня російської пропаганди, яка тягнеться ще з часів СРСР і має на меті виправдати звірства власної загарбницької війни. Ще російська пропаганда вкотре поширює фейк, мовляв, українські військові жорстоко вбивають дітей та катують мирне населення. Однак російські пропагандисти щонайменше з 2014 року поширюють подібні фейки про українських військових. Мета – дискредитувати українську армію, переважно в очах жителів тимчасово окупованих територій, а також і в очах закордонної спільноти. Утім, саме російська армія вчиняє воєнні злочини, катує та жорстоко вбиває українське населення, а також знищує цивільну інфраструктуру. Ці та інші злочини уже розслідують міжнародні комісії. Наступний фейк. Нібито серед українських військових поширюють пам'ятку про те, як захиститися від насильства представників ЛГБТ-спільноти з іноземного легіону. Однак це – фейк. Російська пропаганда неодноразово підробляла документи та поширювала їх у своїй медіамережі, щоб вкотре дискредитувати українську армію та допомогу їй від іноземних партнерів.